Це правда, що там повинні знати, що люди можуть взяти і підтримати збирання до разу національної безпеки оборони. Інформаційна безпека – питання номер один – безпеки національної нашої держави України. І я прошу проголосувати за проект постанови про складення пропозицій щодо застосування національних спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій номер 91-57 за пропозицією комітету на основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.